На різдвяно-новорічні свята тривалість комендантської години у Чернігівській області не зміниться. Таке рішення 22 грудня ухвалили на засіданні ради оборони області. Про це повідомив начальник Чернігівської ова В'ячеслав Чаус на своїй офіційній Фейсбук-сторінці. На засіданні ради також ухвалили ще кілька важливих питань, що стосуються відзначення різдвяно-новорічних свят. По перше, комендантська година, як і раніше, триватиме з 23-ї вечора до 4-ї ранку. По-друге, продавати та використовувати піротехнічні засоби суворо заборонено. По-третє, на релігійні свята всім громадам рекомендовано провести богослужіння онлайн, аби якомога більше вірян могли доєднатися і не створювали значного скупчення в одному місці. Маємо розуміти, що ворог підступний і не впустить можливості вдалого часу для провокацій. Тож усі члени Ради зійшлися на тому, що перед Новоріччя треба бути максимально пильним та обережним, зазначає В'ячеслав Чаус.